Як зазначається в публікації Блумбак, гіпотетичне військове вторгнення Китаю на Тайвань обійдеться світовій економіці в 10 трильйонів доларів. Це відповідає приблизно 10% світового валового внутрішнього продукту, що затьмарює удар від війни Росії проти України, пандемії ковід та світової фінансової кризи разом взятих. Зокрема, зростаюча економічна і військова вага Китаю. Почуття національної ідентичності Тайваню, що зростає, і непрості відносини між Пекіном і Вашингтоном означають, що умови для кризи існують. Враховуючи, що у бюлетенях для голосування стоять відносини між двома сторонами протоки, вибори на Тайвані 13 січня стануть потенційною гарячою точкою нового конфлікту, який може перерости у світову війну.